Німеччина вже узгодила із союзниками санкції проти Росії і готова сама на економічні збитки задля безпеки в Європі. Це заява очільниці німецького МЗС Анна-Лєни Бербок після зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Вона зазначила, Берлін розуміє, що на кону стоїть мир у Європі і готовий рішуче боротися за нього. Крім того, Київ може розраховувати на підтримку Німеччини не лише в питаннях безпеки, а й, зокрема, щодо енергетичного партнерства. Після політичних переговорів Бербок відвідає лінію зіткнення на сході України. Ми зробимо все, щоб уникнути подальшої ескалації. Вже узгоджена низка жорстких санкцій проти Росії. Це спільна позиція з нашими союзниками, і вона дає чітко зрозуміти, наскільки ми згуртовані. Ми готові заплатити високу економічну ціну, адже мова йде про безпеку України, а значить і про безпеку всієї Європи.